Сьогодні за версією інтернет-видання Політека.нет день міні-спідниці. Для того, щоб зрозуміти, чим її варто одягати та яким є її альтернативний варіант, до студії «Ранку» ми запросили дизайнерку Анну Дідух. Доброго ранку! Доброго вам ранку! І, мабуть, розпочнемо з сьогодення, чи популярними, чи модними сьогодні є міні-спідниці у щоденному вжитку або ж на якісь святкові події. В цьому сезоні, там весна, літо чи осінь-зима 2019 року, міні-спідниці не є трендом саме. Але все ж таки завжди є денім в моді джинсові спідниці, тобто вони рахуються класичними. І цього року вони в моді такі, щоб низ був як ніби порваний, потріпаний, не оброблений, а такий хаотичний. Навіть з довгими кінцями, щоб і вісіли нитки, і все. Це коли ми говоримо про джинсову спідничку. Так, коротку, знаєте, як на міні, мене, то джинсові міні-спіднички – це такий варіант для дівчаток віком 15-16. Наскільки я права, чи я помиляюся? Чи все-таки правильно підібрана і скомбінована міні-спідничка з якоюсь іншою річчю гарно і стильно буде виглядати на вже там дорослих жінках? Дорослі жінки – це якого віку для вас? Якщо говорити про всіх, так, чому доречно і недоречно, і у яких поєднаннях справді? Ну, наприклад, вже в 40-річному віці міні-спідниці не носять такі критичні. Все ж таки, такі дуже коротенькі. Треба розібратися, яка це довжина міні. Критично – це 15-20 сантиметрів. Від пояса. Так? Ну, це 15 сантиметрів, це якщо на бедрах носять, то це якраз буде. Від пояса це буде там 20-25. Це дуже коротенька, тобто вона ледве-ледве прикриває. Знаєте, колись пригадую, моя мама казала, що це за пояс на тобі? Це коли ти одягала? Це якраз є. Наприклад, в 2000-х роках було дуже модно носити спідниці бедровки міні. І вони такі дуже малесенькі, коротесенькі були. Тепер мода змінилася. Все ж таки в нас носять з завишеною талією. І саме, щоб на талії була. І якщо одягнути таку коротку спідницю, вона візуально видовжує ноги. Дивіться, якщо спідниця справді міні-міні, що нам одягнути зверху, щоб воно поєднувалось і не було вульгарно? Ну, чомусь взуття, у мене асоціюється теж це з вульгарністю. Щоб взуття комбінувалося і верх, і щоб це було красиво. Стосовно взуття, так як зараз в моді різні кросівки, то все ж таки одягають з кросівками під спортивний стиль, але це добре, якщо спідничка, вона трапецією йде, то це дуже доречно. Не приталена. Розширена від бедер, від стегон. А якщо вона завужена, вузенька, то можна і босоніжки, і взагалі, наприклад, якщо це на якусь вечірку йти, то класичні лодочки на класичному каблуку, тобто це буде дуже доречно. Стосовно верху, що одягнути, це може бути блуза, але заправлена всередину спідниці має бути. Це може бути футболка вільна, яка з напуском буде і теж заправлена. Но для дівчат, які мають дуже гарну фігуру і можуть показати свій прес, животик, досконалий, дуже доречно буде одягати такі короткуваті речі, навіть можуть бути кофти оверсайз самі, але вони до талії йдуть. І коли там десь ручку підняти, то видно, що спідничка на талії, там так кукетливо. Це все поєднання з міні-спідничкою. Так. Знаєте, що зараз я помітила, навіть на вулицях міста можна зустріти дівчат, які одягнуті міні-спідничку, але з подовженим піджачком. Наскільки це стилістично виправдано? Тут треба дивитися, наскільки сантиметрів той піджак іде. Якщо в Італії 20 сантиметрів сам піджак, це буде добре. Якщо він довший, то це недоречно, тому що вже дезонанс іде якраз з самою довжиною спідниці. Але для кожної людини міні – це різне. Хтось вважає, що трішки вище коліна – це міні, хтось ще вище. Хтось тобто, ледь прикриває. Так, ледь прикриває. Міні. Тобто міні є різна. Але коли створилася міні-спідниця, це початок 60-х років був по історії, це було якраз при відкритті колінця.
це вважалося. Я, в принципі, в мені. Так, в стилі 60-х. Так. І все, це був бум дуже великий, тому що це в Англії придумали, відкрили цілий магазин, і де молоді дівчата, які вирішили, що вони хочуть щось цікаве в моді, почали купувати, і навіть потім вже такі відомі особистості теж вирішили, що так як це тепер є трендом, то вони також мають одягатися в тренді. Ну, це був це... пік популярності цієї спіднички, чи 60-ти, це тільки старт? Це старт був, і пік, практично і пік, тому що далі всі і дизайнери, і модельєри почали будинки моди відомі, почали вкорочувати свої довжини. І так, наступний пік був 80-ті з великими піджаками, особливо з великими плечима. От я, до речі, це щось так трошки пригадую, з блискучими такими бомберами, напевно, так, що одягали. Так, так, шкіряними куртками. І, наприклад, зараз це буде дуже актуально, тому що в тренді осінь-зима 2019-20 знову йде акцент на плечі. І тому, якщо одягнути коротку міні-спідницю з піджаком з такими плечима, це ви будете якраз в стилі 80-х і якраз в самому-самому тренді. Ще, напевно, не варто забувати, знаєте, про особистісні якісь там індивідуальні підходи, так, тому що інколи те, що модно, не завжди тобі буде личити, і так, з цим теж варто розібратися. А ось про личити. Мені здається, що запросити до студії дизайнера і говорити виключно про міні-спідниці – це якось нечесно. Якщо взагалі говорити про спіднички різних форм, з різних тканин, як кожній красуні підібрати собі ідеальну відповідно до своєї фігури, до свого типу? Чи ти дуже худесенький, чи ноги не дуже худесенькі, чи красивий пишне тіло? Відповідно до стрункості ніг ще, так, напевно, це довжина тоді має грати роль. Найідеальніша довжина для кожної дівчини, жінки – це половина довжини ніг. Іде. Тобто ми від талії міряємо до підлоги, самої без взуття, звичайно, без підборів, саму довжину ділимо на половину, і це рахується саме ідеальна довжина, тобто класична для ділового стилю. Далі можна варіювати, тому що у когось гарні стрункі ніжки, він може собі і вкорочувати, і носити критичне міні. Звичайно, дівчинка, яка має гарні форми об'ємні знизу, в нижній частині тіла, вона не може носити критичне міні, тому що ну, це буде не зовсім доречно і гарно по її фігурі. Найкраще їй носити завужену спідницю, приталену, тобто що буде підкреслювати. І, наприклад, якщо в такій фігурі є животик попереду, це можна прикрити піджаком, який також довжина буде від талії 20 см і буде дуже гарно по силуетно дивитися. Також годе для таких жінок, це буде дуже хороший варіант, або трапеція. Поясніть, будь ласка. Так, пояснюю. Трапеція – це коли в нас іде розширення від... Так, Віталій, від бедер розширення. Годе – це коли йде розширення від коліна іще. Тобто додатково, не тільки трапеція, а ти іще додатково по викруці робиш. І тому воно такими гарними воланами йде. Зараз довжина мії користується популярністю. Так. І носять такої довжини спіднички абсолютно всім. Наскільки це доречно, і чи є все-таки категорія людей, яким довжина міді все-таки не личить і їх варто остерігатися? Є така категорія людей. Розказуйте про них. Наприклад, в нас не в усіх дівчатах є гарні ніжки рівнесенькі. Наприклад, якщо є трішки кривизна в ногах,
то ця довжина міді тільки буде підкреслювати недосконалість. Обережно потрібно ставитись. Так, і це буде негарно. Тому краще вибирати навіть вкорочено, якщо і прикрити хочете коліна, то все ж таки в нас найвужче місце іде ось тут, де перепад під колінцями, і буде дуже гарно. І там вже достатньо буде. Так, достатньо. Тобто не носити. Тут вже або вкорочений варіант, або взагалі дуже... Або ось така ідеальна середина. Ще розкажіть про кольори. Ми ж так само собі обираємо і якимось кольором виділяємо, приховуємо те, що хочемо приховати, видовжуємо, якщо, можливо, є такий колір, який може ніжки візуально зробити стрункішими. Щоб видовжити фігуру, то найкраще це одягати або щоб була тканина в смужку, вона буде візуально завжди видовжувати і додати. Або це може бути якийсь акцент, наприклад, довга спідниця, але з поясом, який з кінцями буде вісіти, також буде видовжувати візуально. Для, звичайно, для дівчат, які мають гарну фігуру, стрункі ноги, вони можуть одягати все. Абсолютно все, так. Абсолютно все. Для дівчаток, які мають вже різні там моменти, то найкраще одягати темних відтінків, ну, наприклад, це може бути темно-синій колір, такий глибокий, вже не майже чорний, але просто насичений. Це може бути і темно-фіолетовий, і темно-бордовий, ну, тобто такі темні відтінки, матові. Саме головне, щоб були матові відтінки, не блискучі, бо блиск додає іще пишності форми. Чорний колір все-таки приховує щось. Чи це помилкове судження? Одягаємо чорну спідницю, ми автоматично стрункіші, все зайве в нас забрали. Але не всі люблять чорний колір. Тобто чорний колір – це класика. Але можна ще комбінувати саме з іншими різними кольорами і працювати. От як, наприклад, синій, та? Такий так, насичений синій. Також дуже добре було б в поєднанні з різними речами, ну, наприклад, там з кардиганами приховати. Тобто спідниця може бути і рівна, може бути і годена. Тобто, ну, краще, коли вона завуженого силуету, і навіть якщо дівчата і не зовсім там струнки йдуть, то коли там сукню, наприклад, купують, не тільки ми будемо про спідницю говорити, а за сукню, щоб вона не була така знизу рівна, а завжди краще виглядає силует, коли вона завужена трішки донизу, і вона зорово, тобто робить формує таку... Так. Не так багато у нас часу залишилось, але ми сьогодні з Вітою ще й говоримо про школу, про початок навчального року, зокрема, і про шкільну моду. Школярам, ось які спіднички, які форми личать, що, можливо, цього року вже підбирали, формували комусь образ? Так, формували. Мої першачки пішли в першу школу, не в першу, а в четверту школу. І так, зараз в них ми якраз вітаємо, напевно. Так. Це першачки-замовники. Ага. Ми працювали над створенням шкільного образу, так розумію, Віка? Шкільні, і ми шили практично на кожен день нова форма. Так. А зараз форму відмінили, тому все. Варіацій може бути багато. Чи так, все-таки багато. Є якісь обмеження? Школи вибирають колір, і вони кажуть тільки, який в них колір, і все. А далі, тобто, ми можемо там експериментувати. Зараз в моді для школярів саме, щоб були такі пишні спіднички, вони в бантові складки йдуть, тобто закладені, і пришиваються спеціальні стрічки, щоб вони ще так стояли. Тобто не підюбники, щоб носили для пишності. Знаєте, я свою пригадую шкільну форму. У мене була така спідничка в складочку таку дрібненьку. Зараз я теж помітила, що є такі гафровані, якщо не помиляюся, ця тканина називається гафровані такі спіднички. Вони теж в тренді чи ні? Mm-mm. Ні? Все. Можна викидати те, що в мене лежиться десь. Це було в тренді 3 роки вже підряд. Хоча ж, знаєте, мода має здатність повертатися, якісь там елементи. Тому для донечки можеш приберегти. Можливо, це буде справді цінний елемент гардеробу. Ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні завітали, трішки роз'яснили. Я не знаю, можливо, і нас з Вітою ви побачите наступного ефіру у якійсь такій композиції в такому поєднанні образів, чому би ні? Використаємо ті поради, які сьогодні від вас почули, так. І в наступному ефірі спільно із Вікою вийдемо вже в оновлених образах. Вам дякуємо.